Аналіз, який ми зробили на відвідування депутатів Чернівецької обласної ради, проходить в рамках кампанії громадського руху «Чесно». Чесна весна, відповідальна осінь. Попередньо, як ви знаєте, думаю, ми аналізували депутатів Чернівецької міської ради. Зараз ось ми дійшли, так сказати, руки до депутатів Чернівецької обласної ради. Загалом 46 депутатів із 104 Чернівецької обласної ради пропускали більше 50% комісій за той чи інший календарний рік. Згідно методології, це стаття 37 закону України про статус депутатів місцевих рад. Якщо депутат пропустив більше половини за календарний рік засідань сесії або комісії, то він може бути відкликаний. Тобто, таким чином, у нас в нашій Чернівецькій раді, на жаль, майже половина депутатів може бути відкликана. Деякі депутати пропускали за один календарний рік 100% засідань, тобто за весь рік депутат не зміг бути присутнім на комісії або сесії. Стосовно сесії, то в 2012 році був такий випадок, один депутат, і в 2014 році не був на жодній сесії. Стосовно комісії, таких депутатів 8, які не були за один календарний рік на жодній комісії. 100% це Сергій Столяр в 2012 році і Сергій Чорний. Це вони пропустили 100% засідань сесії. З паном Столяром не вдалося поки що вийти на зв'язок, запитати причину. Сергій Чорний відповів, що в нього були проблеми з здоров'ям, він лікувався, тому він не зміг бути. Стосовно пояснень інших депутатів, оскільки ми з ними, звичайно ж, комунікували, то вони різні були мотиви, так сказати, або причини пропуску. Значною частиною це проблеми зі здоров'ями, лікуванням. Також дехто з депутатів нарікав на те, що зараз комісії, наприклад, депутатські, дуже оперативно організовувались, тому депутатам з віддалених районів було важко, наприклад, добиратися або ще щось таким чином, бо в них інших справ. Інші депутати вказували на те, що в них там були відрядження або роботи. Проте також згідно закону, депутатам за те, що вони, наприклад, у робочий час відвідують комісію або сесії, іде відшкодування середньої заробітної плати. Тобто робота не законом не визначена робота як поважна причина для пропуску сесії або комісії. Звичайно ж, серед комісій то традиційно рух «Чесно» виявив більше депутатів, які їх пропускали. Там, як я вже сказав, 8 депутатів пропустили 100% і 28 більше 50%. Цікаво є інформація стосовно депутатських запитів. Наприклад, за 4,5 роки 104 депутати Чернівецької обласної ради змогли подати тільки 218 депутатських запитів. Щоб розуміти, депутатський запит – це те, що підтримано всією радою, і це виходить як вимога вже всієї громади Чернівецької області. Для порівняння, Львівська обласна рада, якщо не точну цифру не згадаю, більше 1000 запитів вони подали за аналогічний ж період. Інші обласні ради є і менше кількість запитів, ну але потрібно дивитись на тих, які, так сказати, краще працюють. Що цікаво, зі 104 депутатів, ось 45 не подали жодного запиту, тобто в них нуль. Половина, знову ж таки, 46 у нас прогульників і 45, які не подали жодного запиту.